45 робіт, виконаних олією на картоні. Результат відвідування художником святих місць у Греції. За два місяці, які у 2017 році Василь Красьоха провів на Афоні, він написав усі 20 монастирів Святої Гори. Василь Красьоха розповів, з кожним монастирем, в якому він жив та працював протягом двох днів, треба було усе попередньо узгодити. У святих місцях шукав відповіді на сакральні запитання. Свій внутрішній стан намагався передати у картинах. Ну, на одну роботу це так, поки от так не змінюється світло, якщо сонячне світло, то за дві години це треба було або почати, а потім на слідуючий день цю ж пору закінчити. А бувало деякі, що за один сеанс, десь до 2,5 до 3 годин. Хотілося відтворити так, як воно є, з таким, як репортаж. Репортаж – це все одно через якусь призму художника це перекинути через своє бачення, свій настрій. На виставці Василь Красьоха представив авторські копії робіт. Відвідувачі уважно розглядають кожну картину. Зайти в виставкову залу художнього музею і відразу таке буйство фарб, дуже чисті, дуже такі насичені емоційні роботи. Маєте велике емоційне враження. Мені так здається, що кожна людина, як йде шляхом життєвим, то йде до Бога, усвідомлює Бога, шукає Бога, знаходить чи не знаходить, в кожного своя доля. Художник знаходить через різні варіанти своєї творчості. То може бути іконопис, може бути навернення до іконопису, це може бути будь-що інше. А от автор сьогоднішньої виставки – знайшов Бога через Афон, через монастирі Афона. Хоча старші молодших не пам'ятають. Народний художник України Богдан Ткачик каже, живописні роботи Василя Красьохи дають змогу людям побачити ті святі місця, у яких не всім пощастило побувати. Уявіть собі, за два місяці стільки речей зробити, і ця виставка їздить по всій Україні і всюди. Люди бачать оці чудові святі місця. От, художник дуже такий, не зраджує собі, як обрав собі таку дорогу, отою дорогою він іде. Оцінив роботи художника і отець Андрій Іван Говера. Декілька років тому мені пощастило побувати на Афоні, молитися, ночувати там в Іврському монастирі. І дивлячись сьогодні на цю чудову виставку, очевидно, спливають ті спомини гарної місцевості, монастирів різноманітних, молитовний дух. І якраз на декілька картинах пізнаю ті краєвиди, які я колись оглядав, а сьогодні вони є відображені в спостереженнях художника пана Василя. Анжела Шова, Василь Панчук. Новини.